Його ще досі називають польовим командиром помаранчевої революції. Він двічі обіймав посаду міністра внутрішніх справ України і двічі побував за ґратами. Сьогодні пропонує українцям підтримати рух «Третя Українська Республіка». Юрій Луценко в ефірі телеканалу ТВ4 сьогодні, 10 жовтня, о 21:25. До кожного, хто вірить в необхідність дискусії не про прізвища, а про план реформ, про конкретні кроки нової влади, я пропоную відповісти на три запитання. Перше. Ви готові? Ви не сприймаєте політику Януковича? Приймаємо відповідь так. Друге. Ви не готові тікати з країни, емігрувати в якусь іншу державу? Приймаємо відповідь так. Не готові. Третє запитання. Ви готові особисто, не в інтернеті, не на дивані, а на вулиці боронити свої права? Приймаємо відповідь так. Якщо всі трак людина відповіла, ми з вами однієї крові, заходьте і вважайте себе бійцем за Третю Українську Республіку.